Вітаю! Цілий тиждень ми готували для вас найцікавіше життя української армії. В ефірі програма «Про військо». З випуску ви дізнаєтесь. Нові стандарти військової освіти. Наймасштабніші навчання з партнерами НАТО. Спостереження за Кримом продовжується. Ситуація на фронті за останній тиждень не зазнала суттєвих змін. Російські окупанти продовжують порушувати умови шкільного перемир'я. Подекуди застосовують і заборонене мінському озброєння. Про ситуацію з передової – далі у сюжеті. Ситуація на фронті цього тижня залишалася відносно спокійною. Проте ворог продовжує цинічно порушувати шкільне перемир'я. Переважає стрілецька зброя та озброєння БМП. Іноді противник застосовує міномети, артилерію 122-го калібру, міномети 120. Окупанти не цураються і відверто варварських методів ведення війни. Поджигають поля, зараз вже сухостой, трава суха, періодично поджигають, вітер якраз в нашу сторону, боротьба з димом і з пламенем. Традиційно ворог активізується ближче до вечора. Працює РПГ. Такі гранатомети, можливо, СПГ десь спрацьовує, ну чути вибухи. Неподалік населеного пункту Південне українські захисники збили ворожий безпілотник. Під прикриттям вогню з автоматичних станків гранатометів, стрілецької зброї зі сторони населеного пункту Горлівка штурмові групи противника у складі 5 та 7 чоловік намагалися повернути втрачений безпілотний апарат. Військовими частини була надана адекватна вогнева відсіч. Противнику не вдалося повернути безпілотник. Незважаючи на постійні провокації ворога, українські захисники намагаються дотримуватись умов шкільного перемир'я і відкривають вогонь лише у відповідь. Ми інколи зовсім просто не реагуємо, якщо там десь так не дуже інтенсивна їхня робота. Але якщо вони вже більш інтенсивно починають працювати, ми відповідаємо відповідно. Тобто відповідаємо нашим стрілковим озброєнням. Олексій Мосейченок, Ігор Березинський, В'ячеслав Назаренко. Про військо. Лави Збройних сил поповнили курсанти, які навчатимуться у військових вишах. Майбутні офіцери склали присягу на вірність українському народові у Львові, Києві та Одесі. На урочистостях побували і наші кореспонденти. В Одеській військовій академії присягнули Україні і її народові 230 курсантів. На перший курс вишу зараховано 350 чоловік. Більше третини з них – учасники бойових дій. З цього року ми вперше починаємо підготовку за нової спеціальності. Її раніше не було взагалі в Збройних силах України. Це для високодесантно-штурмових військ і морської піхоти окрема спеціальність спеціалістів повітряно-десантної служби. Це фахівці, саме які займаються парашутною справою, підготовкою і організацією стрибків з парашутом, як особового складу, так і десантуванням техніки. Це не тільки для десантно-штурмових військ, це і для морської піхоти, це для розвідувальних підрозділів сухопутних військ і також для інших військових формувань. Цього року до академії вступило 20 дівчат. Половина з них – військовослужбовці. Багато вступників – представниць прекрасної половини – сімей військових. З самого дитинства мене приваблювало військова служба. З 2014 року, коли почалися воєнні дії, я зрозуміла, що піду цим шляхом. І хочу будувати нову українську сильну армію і бути достойною офіцером. Втретє в Одесі відбувся набір на спеціальність «Морська піхота». Тож на кафедрі навчаються усі 4 курси. Хочу допомогти нашій Україні, батьківщині, стати гідним офіцером, виховувати майбутнє покоління, яке теж буде захищати нашу рідну Україну. У Національній академії сухопутних військ у Львові присягу на вірність українському народові склали близько 500 вихованців. Значна частина з них також встигла зі зброєю в руках пройти горнило війни на сході України. Обрав спеціальність танкіста. Хочу захищати українську державу. 4 роки перед цим я вже вчився в ліцеї військовому. Тому і привик до цієї атмосфери. Двоє першокурсників Львівської академії відзначені високими державними нагородами орденом за мужність 3-го ступеня. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна поповнило 300 юнаків. Молоді люди йдуть служити за покликом серця. Це діти загиблі, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти учасників бойових дій, діти, кого немає, або немає батька, або немає матері. Більше половини таких дітей. Вперше у Збройних силах України відбувся конкурс з відбору фаховійськових спортсменів. 12 курсантів Інституту фізичної культури та спортивно-оздоровчих технологій розпочали навчання у Києві. Новостворений вищий військовий навчальний заклад працює на базі Національного університету оборони імені Івана Черняховського. Займався спортом,
їздив на змагання з спортивних. Полюбляю спорт, що саме дитинство. Серед цьогорічних курсантів є і діти батьків, які загинули від рук російських окупантів. Невдовзі вони обіймуть керівні посади у силових відомствах країни. А присяга, котру складали під час війни на Сході, навіки залишиться в їх пам'яті і стане новою опорою свободи і незалежності України. Юрій Стоянський, Анастасія Ільяш, Антон Миронович, Олександр Мостовий. Про військо. Оперативний резерв – необхідна підтримка українського війська. У разі потреби понад 160 тисяч вояків за кілька годин готові стати у стрій. Щоб не втратити навички і здобути нові знання, для резервістів проводять спеціальні тренінги. На збори оперативного резерву до столиці ДШВ України – Житомира – прибули перші військовозобов'язані. Один з таких – Дмитро Брюханов, свого часу служив в 95-й бригаді. Сьогодні прибув до рідного підрозділу у якості резервіста. За плечима у військового – досвід миротворчих місій, бої на сході країни. Так що збори потрібні, хлопці, які самі, які знають своє діло і мають бажання стати першими на захист нашого кордону, нашої країни. Перші збори проходив оперативного резерву у 2016 році. І в цьому році знову призваний на збори. Сам проявив бажання. Одна справа – раз на кілька років приїхати на збори, а інша – підписати контракт для служби в резерві і проходити підготовку щороку. Батьківщину треба захищати. Молодший лейтенант запасу Мирослав Гай, який є заступником голови Ради резервістів Збройних сил України, підписав 5-річний контракт. Тепер за мною буде закріплена посада в бригаді. Кожного року я буду проходити військові збори разом зі своїми побратимами. Представник мобілізаційного управління Генерального штабу Олександр Архіпов розповідає, що стати контрактником резервістом може кожен придатний до служби громадянин України. У разі надзвичайної ситуації такі люди за кілька годин мають прибути до підрозділу і приступити до виконання обов'язків. Ці люди, які підписують контракти, мають змогу отримувати чергові військові звання, це безперечно, вдосконалювати свою підготовку, отримувати нові військово-облікові спеціальності. І, звичайно, соціальний захист. Збори заплановані протягом місяця. За цей місяць резервісти отримують допідготовку на нові зразки озброєння військової техніки. Здійснять стрибок з літака Ан-26, з літака Іл-76, здійснять рейд в плані десантно-штурмових дій за планами навчань. На Харківщині пройшли 10-денні навчальні збори з військовозобов'язаними оперативного резерву другої черги. Захисники у складі сформованої бригади тероборони вдосконалювали свої військові навички. У заході взяли участь близько 2100 чоловік, з яких понад 300 офіцерів запасу. Ми в цьому році перейшли на нову систему територіальної оборони Збройних сил України. Від окремих в минулому році і подальшому раніше окремих підрозділів, такі як загони оборони, стрілецькі батальйони, перейшли до структури бригадної. До цього часу в області ще не проводились заходи із такою великою кількістю військовозобов'язаних одночасно. Тому до організації занять залучили якомога більше армійців із бойовим досвідом чи участі в миротворчих операціях. В умовах, наближених до бойових, резервісти навчалися нести службу на блокпостах, охороняти стратегічні об'єкти, надавати першу медичну допомогу, виявляти та знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, захищати розташування підрозділу від нападу ворожих диверсійних груп. У ході проведення занять з бойової підготовки проводилися стрільби зі штатної стрілецької зброї, а також відбулося відпрацювання злагодження у складі рот та батальйонів. Отримав багато нових знань. Взагалі-то я не військовий і військову службу не проходив, але сьогодні, за ці 10 тижнів, 10 діб отримав унікальні знання по організації тероборони, що це таке, чим вона повинна займатися. Мені сподобалися. У разі виникнення військової загрози поряд із виконанням завдань бойовими частинами на фронті, бригади територіальної оборони забезпечуватимуть життєдіяльність та функціонування органів державної влади, охорону державного кордону, важливих об'єктів інфраструктури, супровід військових колон та вантажів. На них покладається висока відповідальність, яка дає можливість не відволікати бойові підрозділи від виконання своїх основних завдань. Перший крок в набутті бойових спроможностей цією бригадою, він зроблений суттєво. Наразі в Україні вже сформовано 20
5 бригад територіальної оборони, 24 за кількістю областей та одна у Києві. У кожній з них проводитимуться навчальні збори з теоретичною та практичною складовою, що дасть можливість максимально в короткі терміни підготувати якісний військовий резерв. Олександр Райковський, Віталій Саранцев, В'ячеслав Назаренко. Про військо. Блок основних новин за тиждень пропонуємо вам подивитися уже в традиційному огляді. БПЛА ВПС США RQ-4 Global Hawk в черговий раз здійснив детальне фотографування місцевості на лінії розмежування. За 2018 рік це вже 12-й політ. Технічні засоби Hawk дозволяють бачити все, що відбувається в Криму. Нагадаємо, що Білий Дім не визнає анексію півострову, тож безпілотник-розвідник працює в рамках військового співробітництва України та Сполучених Штатів Америки. Крім того, жодна російська система ППО і РЕБ не здатна протидіяти літаючому мікроскопу. Поблизу міста Ізмаїл на Одещині пройшло українсько-румунське навчання «Riverine-2018». До тренувань залучені катерні і тактичні групи двох країн. Екіпажі відпрацювали взаємодію і тактику маневрування на річці Дунай. Навчання спрямоване на зміцнення регіональної безпеки та покращення взаємодії між флотами України і Румунії. Прикордонникам, що знаходяться вздовж кордону Криму, видали засоби спецзахисту через хімічну небезпеку в Армянську. РФ приховує факт катастрофи на содовому заводі «Кримський Титан». Населення міста евакуйовують автобусами. Президент України Петро Порошенко на засіданні Ради національної безпеки і оборони запросив дітей з Армянська на оздоровлення в Херсонську область. Українські ВПС відпрацювали удари по десанту в Приазов'ї. До тренування залучалися сили та засоби винищувальної, штурмової, транспортної авіації повітряних сил, армійської авіації сухопутних військ, частини і підрозділи зенітних ракетних військ ПС, ППО СВ, підрозділи РТВ, РЕБ і розвідки повітряних сил. Пілотаж українського військового льотчика Олександра Оксанченка визнано кращим на міжнародному авіаційному показі CIF-2018 у Чехії. Це вже третя подібна нагорода для нашого льотчика. Загалом на показі українські повітряні сили представили три літаки – Су-27, Су-27УБ та транспортний Іл-76МД. Армія США придбала український радар типу 36D6. Ця РЛС спроможна розпізнавати об'єкти на малих та середніх висотах та призначена для роботи у складі сучасних автоматизованих систем ППО. Багатонаціональні військові навчання Rapid Trident проходять в Україні з 2006 року. Цьогоріч стрімкий тризуб зібрав учасників з 14 країн. Як українські військові тренуються протистояти ворогу у взаємодії з Альянсом, дізнався Віктор Ануфрієв. За легендою навчань, українські підрозділи готуються до відбиття повномасштабного вторгнення умовного ворога на українську землю. Відпрацьовують підготовку наступальних дій, прорив рубежів противника на бронетехніці, форсування водної перешкоди, звільнення окупованих ділянок, наступ та переслідування ворога. Моделювання бойового завдання відбувається за підтримки артилерії і армійської авіації. Ці навчання – це виклик для нас усіх. І завдяки таким навчанням ми всі разом врешті стаємо більш вправними, сильнішими та досконалішими в оборонній здатності. Після оборонних заходів і відбиття атаки свою роботу продемонстрували спецпризначенці сил спеціальних операцій. На цьому навчанні ми відпрацюємо сценарій. Це відбиття повномасштабної збройної агресії у складі багатонаціональної дивізії. Зараз ми працюємо на відбиття безпосередньо збройної агресії іншою умовною державою, не прив'язуючись не до яких держав і країн. Невід'ємним елементом навчань стало відпрацювання нормативів тактичної медицини та евакуації умовно поранених. Українські військовослужбовці дізнаються найефективніші способи надання першої медичної допомоги як на полі бою, так і під час транспортування. У нас теж непогодний опит. Наші теж ребята дуже багато знають і багато вміють. Що-то у нас американці набагато більше, мабуть, беруть. Включаючи медицину, оказання одна в красной зоне, будем так говорить, по ихнему, на передней линии, когда, если кто ранение, у нас, как бы, я считаю, лучше чуть-чуть. Американські колеги діляться досвідом організації оборони табору відповідно до стандартів НАТО з урахуванням елементів української тактики ведення бою. Я тут, щоб допомогти та вчити українських військовослужбовців, але я можу сказати, що вже за цих останніх кілька днів побачив високий рівень професіоналізму, тому навіть дещо вчитимусь у них. Крім військовослужбовців Збройних сил України, до навчань залучено підрозділи прикордонників Державної служби охорони та Національної гвардії України. Група 54-ї армійської бригади тренується практично на усіх майданчиках військового полігону. Любе виконання завдання – це є досвід, це набуття досвіду. Що б ти не зробив би, ну там по військовій справі, це є набуття досвіду.
Постійні загрози з боку Росії змушують розширювати масштаби військових навчань і вдосконалювати оборонну тактику Північно-Атлантичного альянсу, надійного партнера України. Віктор Ануфрів, Юрій Стоянський, про військо. На сьогодні це все. Ми вже збираємо для вас найцікавіше і призначаємо зустріч наступної суботи на п'ятому каналі. А якщо хочете знати більше про свою армію, шукайте канал «Військове телебачення України» в YouTube. З вами був Денис Гойко та команда «Про військо». Бережіть себе!